Старшому сину Юлії 11 років, молодшій донечці тільки-но виповнилося 2. Розповідає, про послугу муніципальна няня чула. Нанять няню – это достаточно дорого, не каждая семья может себе это позволить. На самом деле у меня 2 детей, один из них учится в другом районе, и очень сложно, когда у тебя 2 деток, одного ребенка нужно отвезти в школу, либо забрать со школы, вот, а младшего ребенка оставить не с кем. Пані Лілія працювала муніципальною няною. Зараз ФОП закрила, бо, говорить, невигідно, адже раніше така послуга була більш популярною серед батьків. Это очень хорошее подспорье для мамочки, которая родила ребеночка, которая хочет пойти на работу, да даже элементарно, просто в связи с эпидемией пойти скупиться в тот же магазин и супермаркет. Это был очень удачный проект, ну и есть вообще, но просто почему наше государство настолько ужесточает и ставит рамки, ну мне непонятно. До 15 грудня я теж могла скористуватися послугою муніципальна няня, бо маю 2 доньок, молодшій усього 2 роки. Переваги програми були очевидні, і дитина доглянута, і гроші можна заощадити. Та тепер кошти роздають не всім батькам, а лише окремим категоріям. Раніше скористатися такою допомогою могли всі батьки дитини віком до 3 років. Згодом тільки офіційно працевлаштовані. У грудні правила змінили. Скоротили перелік категорій, які можуть розраховувати на виплати від держави. Це дітки до 3 років з інвалідністю, дітки до 3 років, які страждають на тяжкі перинатальні захворювання нервової системи, рідкісні орфанні захворювання, дитячий церебральний параліч, вроджені вади розвитку дитини, хронічні захворювання нирок, цукровий діабет першого типу. А ще сім'ї, які мають 2 дітей віком до 3 років, та якщо один з батьків є особою з інвалідністю 1-ї чи 2-ї групи. Працювати офіційно батькам тепер не обов'язково. Також зробили послаблення і для муніципальних нянь. Раніше це було, якщо це є особа, фізична особа, підприємець, няня, було 3 дитини, якщо юридична особа – до 10 дітей. Зараз це обмеження скасовано. Такі зміни впровадили, бо деякі няні та батьки просто наживалися на послузі. Наталя Мнацеканян, Сергій Чакригін, Віктор Зубенко, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».